новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 5 тисяч гривень матеріальної допомоги отримає родина 21-річного шепетівчанина полоненого моряка Сергія Цибізова. Про це повідомив міський голова Шепетівки Михайло Полудюк. За його словами, наступного тижня родина Сергія Цибізова отримає матеріальну допомогу. Вчора на позачерговій сесії було прийнято рішення про надання сім'ї Цибізових матеріальної допомоги в сумі 5 тисяч гривень. Вчора вже запросили і батька Сергія Андрія Миколайовича Цибізова, він був у нас в управлінні соцзахисту, відкрив рахунок. Я думаю, що в понеділок-вівторок він зможе отримати ці кошти. Кошти не цільового призначення, просто як матеріальна допомога, вони можуть її використовувати на свій розсуд. Нагадаю, 5 грудня під час засідання Кабінету міністрів України його члени підтримали проект рішення щодо виділення грошової допомоги для рідних полонених українських моряків, які наразі перебувають у московському СІЗО Уліфортово. Тіло новонародженої дитини вчора, 6 грудня, виявили у полонному. Про це повідомив старший інспектор сектору комунікації управління Нацполіції в Хмельницькій області Олег Поворознюк. За його словами, до Полонського відділення поліції надійшло повідомлення від 59-річного місцевого жителя про те, що в закинутій будівлі поблизу місцевої залізничної станції він виявив тіло новонародженої дитини. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 117 «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». Санкція статті передбачає позбавлення волі до 5 років. У Хмельницькому виплачують відшкодування за встановлення сонячних пластин потужністю до 30 кВт. Про це повідомила заступник начальника Хмельницького управління житлово-комунального господарства Наталія Вітковська. За програмою Хмельницької міської ради, з початку 2018 року власникам компенсують 10% суми від витрачених на матеріали коштів. На даху навчального корпусу Хмельницького національного університету розташована діюча електростанція, розповідає доцент кафедри машин та апаратів Анатолій Залізецький. Собівартість однієї пластини – 800 гривень. Купували за власний кошт. Виробляє вона десь порядка до 5 кВт електроенергії. Перша сонячна електростанція – це біля 20 сонячних панелей. Ми купляли самі елементи в Китаї, потім тут в лабораторії вже спаяли, монтаж робили, вивносили на кришу. Сонячні пластини викладач кафедри Сергій Пундик купував, збирав та встановлював разом зі своїми колегами. Сонячні елементи – самі крихті по собі. Були складнощі в їх перевезенні, потім були складнощі в їх зборі, наприклад, в монтуванні також. Не все. Після того, як ми, наприклад, зробили 10 панел близько, ми зрозуміли, що їхня собівартість дорівнює, наприклад, вартості панелі з Китаю замовлення, приблизно однаково. Тому більше ми, наприклад, свої вже не виготовляли. Завдяки власній метеостанції вранці визначають кількість виробленої електроенергії за день, каже Сергій Пундик. Ми могли знати, скільки буде виведено сонячної енергії, в який день, наприклад, це. І зараз, ми з цим займаємося, наприклад, що нам потрібно спрогнозувати, скільки за конкретний день ми зможемо виготовити, наприклад, сонячну електроенергію. Сонячні станції власники житлових будинків встановлюють за власні кошти. Розмір відшкодування залежить від потужності – 5, 6 або 30 кВт, пояснює заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Наталія Вітковська. Перший, хто отримав відшкодування 50%, він вложив під станцію півтора мільйона гривень. Але, відповідно, ми відшкодували тільки 50 тисяч гривень, так як є обмеження. Інший власник приватного будинку, він відшкодування отримав 48 тисяч гривень, так як от весь проект у нього коштував 483 тисячі. І третій власник 27 тисяч отримав відшкодування. Наталія Вітковська додає, власники сонячних станцій продають невикористану енергію. Якщо потужніша електростанція, то окупність її, звичайно, може бути 5-8 років. Якщо вона меншої потужності, то 11-12 років. Впровадження закінчується укладенням договору, коли вони продають електроенергію за зеленим тарифом в мережу. Голова правління міського енергетичного кластеру Степан Кушнір каже, проект Хмельницької міської ради для міста нерентабельний. Орієнтована на будинки не багатоповерхові, а будинки, які б мали присадибну ділянку, і в місті Хмельницькому не так багато
маленьких будинків дає вільна площа землі, де ти можеш розмістити станцію, скажімо, там, на 30 кВт. Рентабельність такого бізнесу може бути в межах 17% річних. Тобто окупність проєкту там за 5-6 років, але вона залежить від того, наскільки ми багато споживаємо. Степан Кушнір додає, у місті та області тенденція на використання альтернативних джерел енергії за 2018 рік зросла вдвічі. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр. З 8 до 19 грудня частково перекриють вулицю Грушевського в Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежать у зв'язку із проведенням різдвяного ярмарку. Перекриють вулиці у двох місцях – від перехрестя Героїв Майдану Грушевського та до перехрестя вулиць Проскурівська Грушевського. Перекриття триватиме 8, 9, 15, 16 грудня з 16 до 20 години та 13 і 19 грудня з 17 до 21 години. Твори відомих рок-виконавців гратимуть в Хмельницькому обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Про це повідомив диригент оркестру Леонід Деркач. За його словами, рок-композиції гратимуть вперше. Окрім артистів оркестру, до участі у концерті запрошені нові музиканти. Виконавці будуть наші солісти театру – Ірина Шкурчук, Марина Годованюк, а також запрошений соліст буде Іваскевич Сергій. Ось, також Герасимюки, брати Андрій та Аркадій Герасимюки, які здійснили оркестровки всієї програми цього концерту. Ось, також буде брати участь муніципальний камерний хор під орудою Ігоря Цмура. Чемпіонат області шашок відбудеться у суботу, 8 грудня, в Кам'янці-Подільському. Про це повідомляє президент обласної федерації шашок Анатолій Дубовий. За його словами, змагатимуться учні всіх шкіл Хмельницької області та один учасник дошкільного віку, якому 4 роки. Переможців обиратимуть за наступним принципом – найкращий район, найкраще місто та найкраща школа. Нагороджувати переможців будуть у неділю, 9 грудня. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!